Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Захворювання, про яке ми сьогодні будемо говорити, називають ще судинною катастрофою. Ми будемо говорити про інсульти. І що потрібно робити? Як надати собі медичну допомогу? Як захистити себе та своїх рідних і близьких від цієї страшної недуги? Сьогодні нам розповість гість у нашій студії, знайомтеся, головний невролог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Костюк. Вітаємо вас. Олександр Володимирович, і все-таки, чому саме інсульти називають судинною катастрофою? В чому нагальна проблема? Ну, почнемо з того, що це дуже грізне захворювання, до якого треба ставитися з повагою. В світі захворіває щорічно біля 16 мільйонів, кожен шостий помирає. В Україні це 100, 120 тисяч щорічно, із них 40 тисяч помирає. Це захворювання стоїть на першому місці серед самих смертельних і інвалідизуючих захворювань в Україні. Серед тих, що вижили, на протязі першого року життя половина помирає. Це 40-50% від повторного інсульта. І захворювають, в тому числі, 30% на це захворювання люди працездатного віку, молоді люди захворювають. І з тих, що лишилися живі, 80% залишаються інвалідами. 30% з цих інвалідів – це глибокі інваліди. Вони потребують сторонні допомоги. Треба їм дати їсти, треба винести спільних, скажімо так, по-народному. Це для сім'ї ціла катастрофа, тому що це не тільки захворювання, біда цієї людини, яка захворює, це біда всієї сім'ї, тому що тягар лягає на близьких родичів, в плані як догляду, так і матеріальному. Комусь треба розрахуватися з роботи, щоб доглядати за цим хворим. І життя всієї сім'ї ділиться на дві половини – до інсульта і після інсульта. То поки ми поговоримо на цю тему, все ж таки, які причини виникнення інсульту? Ну, що сприяє? Причин є декілька. Основна причина – це погано лікована гіпертонічна хвороба. Здебільшого наше населення ставиться, ну, так, з деяким, можна сказати, знехтуванням до свого здоров'я. Не слідкують, який тиск, не цікавляться, чому не заболіла голова, чому в них буває щось хитнуло при ході, думають, пройде отак от. Ну, гіпертонічна хвороба. Ну, також дуже велике значення мається цукровий діабет, захворювання серця, аритмія, ревматизм, надлишкова маса тіла, яка тут також тягне за собою підняття тиску, метаболічний синдром. Напевно. Це неправильний спосіб життя, тютюнопаління, надмірне вживання алкоголю. Перевтома, стреси, ну, це поліфакторне захворювання. А хто є у групі ризику? Жінки, чоловіки? Ну, хворіють і ті, і інші. От. А в групі ризики ті, хто погано відноситься до свого образу життя, хто веде сидячий спосіб життя, не рухається, мало ходить і надмірно вживає їжу. І тому це тягне за собою метаболітні зміни і призводить до таких фатальних наслідків. Ну, я кажу, що порятунок хворого залежить саме від того, коли відновлюються життєві функції, наскільки якісно і вчасно надана медична допомога. І коли хворому можна допомогти і вилікуватися. Ми зробили опитування наших подолян і прослухаємо, що люди знають про цю недугу. Інсульт? Ну, це кровоізлияння в мозк, так? Да. Що ви знаєте про таку хворобу, як інсульт? Нічого. Майже нічого. Ну, це інсульт, це від серця, це вена засоряється, і це виходить інсульт. Інсульт – це щось серце, напевно, зв'язано? Ні? Це з серцем щось пов'язано. І переважно хворіють старші люди, але багато випадків, коли, ну, молоді. Інсульт, ну, це пов'язано з головою. Я знаю, що в наш час інсульт приносять навіть молоді люди, ну, наскільки я знаю, почастішали випадки. І люди нервуються від, ну, від нашого такого життя, і це є хворобою 21 століття, на мій погляд, так. Що вам відомо про таку хворобу, як інсульт? Ну, в мене дідусь. У нього така хвороба була, зараз в нього він майже не рухається. Ну, рухається, але руками майже нічого не робить.
У мене бабуся хворіє на інсульт. Це дуже тяжко з цим інсультом жити. В неї ще є діабет. Тяжка хвороба, ну що мені там більше знати. І так що кине людину ти зовсім, то мову відберете. Я пережила. Ну, от тобі. То ви, мабуть, знаєте симптоми її? Тиск падає. Голова закрутилася і все. Симптоми такі, що, по-перше, рве людина. І ще причому навіть і чорний такий колір є. Головокружіння. І головне – болить голова. У мене недавно помер чоловік на інсульт. У мене у знайомої заболіла голова. И она, ну, как бы день-два до этого заболела голова, и потом она просто на следующий день потеряла сознание и парализовала половину тела. Голова болит вот такую половину у меня, и рука віднімається, нога віднімається, це таке. Може стати нерухомою, паралізованою на довгі роки. Мову віднімає, пам'ять людину паралізує, все віднімається частки тіла. Коли старіє організм, забивається бляшками. І, виходить, забивається, і тоді крововилив. Багато людей боліє такою хворобою. Зараз це більше так, що гіпертонія, тиск, інсульт, інфаркт. Хто в групі ризику от, щодо цієї хвороби? Я думаю, в ризик група – це та вже пожилий вік. Молодість теж ризикує, тому що, бачите, багато таких молодих людей, які хворіли. Ну, потрібно берегти себе, менше бувати на сонці, більше на повітрі, я так думаю. Ну, приймати, якщо ти почуваєш себе погано, приймати ліки, ходити періодично до лікаря, перевірятись. Ну, напевно, люди не слідкують за своїм здоров'ям, скоріше за все так, ну, не піклуються самі про себе. А ще й погода, мені здається, напевно, ну, перепади. Реакція, да, велика, тому, напевно, так стається. Недосипання, переживання, зараз дуже люди, стрес. Харчування – це теж має значення для кровоносних судин мозку. Так що треба мати якесь помірне життя, вміти стримувати себе. Інсульт, значить, це може від переживання, може бути від стресу. Может быть, от давления, ненормальное, когда давление, перепады, может такое случиться инсульт. Признаки ослабления, может где-то потягивает ногу, какие-то пальчики, то есть она дает. Или онемение какое-то, значит, в лицевой части. То есть фактически можно уже предотвратить, и зная, как себя вести, то инсульт можно предотвратить. Я считаю, что нужно делать профилактику. Во-первых, это правильное питание, режим дня соблюдать. То есть питаться вот можно посмотреть, как у природы. Рано вставать, рано ложиться. Правильно питаться, стараться исключить жирное, ну как бы жирную пищу, да. Любой физиолог вам скажет, что после 40 лет нужно уже отказываться постепенно от мясной пищи, особенно от жирной пищи. Занятия спортом обязательно должны быть, чтобы кровь ее разгонять. Закреплять свое сердце, заниматься всякими рухами потрошки, не сильно нагружати. Вести здоровий спосіб життя потрібно. Що робити, аби мати здорові судини? Я не знаю, бо сама страждаю, що робити. От і п'ю, от у мене давлення постійно високе. Та й п'ю ті таблетки, міряю собі сама давлення, високе п'ю. А що робити далі, то не знаю. Ну, треба своє здоров'я контролювати, берегти і все. Ну, не завжди воно виходить. Наприклад, я каву люблю. От і все. І от зараз йду, голова злегка крутиться. І я собі думаю, що ж це воно таке, чи жара, чи може тиск. Особливо зараз я дивлюсь молодь нашу, бізнес, всякі недоречності з бізнесом. Оце воно все впливає. Як ви думаєте, шкідливі звички мають значення? Ну, шкідливі звички, звичайно, мають значення, але тих людей, які, знаю, перехворіли інсультом і навіть померли, ніхто не вживав алкоголю, не курив. Тобто могли бути і спадкові якісь там фактори? Напевно, да, бо мого чоловіка мама так померла. А куди треба йти? До якого фахівця звернутися? До кардіолога. Скорою визвати одразу треба.
першу чергу потрібно підійти до людини і впевнитись в тому, що їй дійсно погано і їй потрібна допомога, визвати швидку обов'язково, тому що дуже багато людей зараз потребують на вулиці допомоги. Але, на жаль, в нас є такі випадки, що люди проходять стороною, можна так сказати, і не підходять, не цікавляться, що сталося. Хотілося б... Вони не вміють це робити чи просто байдужі? Я думаю, що байдужість. Повинна бути регулярна фізична нагрузка. Спокойствие, ритм, питание. Здесь очень много. Вся система. Ну, деду 81 год. Понимаете, да? Я еще так туда, в небесную контору Христа, дал заявку. До 90 лет деда не трогать. Понимаете, да? И еще самоуверенность человека. Если человек не начинает говорить, вот меня болит, я вот такой, я сякой. Конечно, рано или поздно он начинает болеть. Он говорит, вот сохранить здоровье, еще хорошую рядом жену, которая за ним смотрела, за дедом. Так. А он что, сразу, там что, правильно? Месяц, был режим, да? Было питание, мысли другие, чтобы ни о чем он не думал. Он иногда в политику вмешивается, а я его успокаиваю. То есть в семье має бути затишок, спокій. Да, мы живем вдвоем. Слава Богу. Ми знову у студії. Нагадую, що тема нашої медичної передачі – профілактика інсультів. Дивлячись з нашого сюжету, ми бачимо, що все-таки наші подоляни дбають про власне здоров'я і знають, що робити при ознаках інсульту. І все ж таки, розкажіть поетапно, з якими людина має стикнутися з симптомами, щоб все-таки не довести себе до цього захворювання. Що й повинно насторожити? Ну, хочу сказати, що інсульт – це не тільки грізне захворювання, воно ще й підступне. Підступне чим? Тому що не завжди воно болить. Якщо це крововилив мозок, високий тиск, у людини може боліти голова. Але якщо у людини є аритмія, перебої в роботі серця, тиск наступає тихенько в ранкові часи, коли нема симптомів. Тільки затерпає рука, нога, людина лежить, чекає, поки пройде, не хоче турбувати лікаря, не хоче когось турбувати і втрачають дорогоцінний час. Ну, які ознаки? Ознаки – це завжди в більшості випадків, 90% випадків, має вразитись половина тіла – рука або нога. От якщо вражається половина, це вже значить, це треба бути категорично насторожі, що це може бути інсульт. Якщо ще до цього під'єднується асиметрія обличчя, тобто йде перекос, як правило, це не перекосується рот, от, може бути деколи половина обличчя. До цього може додатися також порушення мови. По типу того, що людина не може підібрати слово, вона нібито і язик повертається, і ковтати може, а афазія. Вражений центр мови, людина не може підібрати слово. Порушення мови. Може бути так, що людина будує правильне речення, язик не повертається. Це вже називається дизартрія, коли втрачаються певні нерви, так називаємо, стовбурової групи, бульбарні нерви. Людина не може тоді і ковтати, і не може говорити. При цьому буває такий вид інсультів, коли порушується зір, коли людина сліпне на половину, скажімо, полів зору. Тобто випадають праві поля зору на лівому оці і на правому. Може бути навпаки, ліві поля зору випадають. Тобто людина йде і може наткнутися, скажімо, плечем на двірок, на дерево, може за рулем їхати і врізатися в якусь перешкоду, машину чи в дерево. Такі випадки ми теж знаємо. А ви сказали... Ну, може бути втрата свідомості, може бути розширення зіниці, якщо це крововилив, головний мозок, розширяється зіниця. Людина може втрачати свідомість, може не втрачати. Але завжди, якщо є гемія, тобто є половина тіла, це завжди насторожує, що це інсульт, гостре порушення мозкового кров'я. А ви сказали про дорогоцінний час. Який це час і як треба швидко реагувати рідним, близьким, що все-таки не розвинулося захворювання? Рідним, близьким треба реагувати якнайшвидше, тому що є таке поняття, як терапевтичне вікно.
воно тягнеться недовго, воно до 3,5-4,5 годин, коли можна надати ефективну медичну допомогу. І спасти хворого. Що значить ефективно? Розчинити тромб, якщо це інсульт по ішемічному типу, тобто якщо це тромб закупорив судинку, цей тромб можна розчинити або навіть механічно достати. Зараз є такі методики теж. Ну, час дуже обмежений. Це 3,5-3 до 4 годин максимум. Але ці маніпуляції робляться, проводяться в медичному закладі. А ще потрібно робити родичам? Значить, родичам треба цінувати час, вести хворого до комп'ютера. Де є комп'ютер? Тому що без нейровізуалізації, тобто без того, як побачити, що робиться в мозку головному, ми не можемо поставити точний діагноз. Навіть люмбальна пункція і ехоенцефалографія, вони це все допоміжні методи, вони точно не ставлять діагноз. А яка основна діагностика? Діагностика на комп'ютерній томографії. Якщо там нема крововиливу, значить цьому хворому можна провести тромболітичну терапію. Тобто можна цей тромб розчинити або можна механічно достати. Але це треба, щоб пройшло не більше 3 годин. Тому що коли наступає більше 3 годин, в ішемізовану ділянку судину, яка закупорена, кров не поступає, ділянка просто відмирає. Тоді вже нема смисла робити цю тромболітичну терапію. І ще може навпаки бути трансформація в цьому зоні інфаркту, може бути крововилив. Тут треба діяти дуже на грані, коли вчасно ввести і скільки ввести. Тобто лікування таких хворих проходить тільки в медичних закладах? Тільки в медичному стаціонарі. Доведено доказовою медициною, що є таких 5 лікарських маніпуляцій, які доведено допомагають хворому. Це вчасна госпіталізація в спеціалізований заклад, це дача таблетки аспірину, дача ацетилсаліцилової кислоти на протязі 48 годин для профілактики повторного інсульту, це декомпресивна гемікраніектомія, тобто це по-народному, скажімо так, коли удаляють половину черепної коробки над мозком, щоб звільнити мозок, який набухає. Це також тромболітична терапія альтеплази, препарат, який розчиняє інсульт. І також п'ятий метод – це механічне видалення цього тромба. Є такі спеціальні обладнання, яке через артерію заходиться і під контролем, рентген-контролем видаляється механічно цей тромб. Це ми говорили про лікування, і як основним методом також є реабілітація таких хворих після інсульту. Дивимося, що це таке. В Україні безліч медикаментів, але лікувальної фізкультури не можна замінити нічим, зауважують спеціалісти обласного госпіталю ветеранів війни. Якщо рука в людини не працює, тобто він не може згинати, розгинати чи повороти вправо-вліво, пронацію, супінацію робити, ні за допомогою ніякого медикаменту ми цим не доб'ємося. Тут переконані, за допомогою медикаментів можна зняти біль, але змусити руки чи ноги працювати можна тільки завдяки отаким силовим вправам. Якщо ними не будемо займатися, вони поступово атрофуються і взагалі верхні чи нижні кінцівки не будуть працювати, а препарати поступово будуть давати побічні дії як на шлунок, так і на печінку, і все рівно людина буде звертатись до цієї самої лікувальної фізкультури. Спеціально розроблені комплекси дають змогу пацієнтам із грижами на хребті виконувати ті чи інші вправи, спершу у лікувальному закладі, а потім удома. Адже така реабілітація триває не один місяць. Чим важчий інсульт, тим більш тривалим буде відновне лікування. Зокрема, тут ми побачили один із найсучасніших апаратів. Це так звана мотомедтерапія – активна, пасивна, тривала – для досягнення м'язової сили після інсультів, при розсіяному склерозі, хворобі Паркінсона, різних травмах суглобів. Після інсультів програма триває до 30 хвилин, там є до 19 фаз. І там пише, коли людина потрібно праву кінцівку навантажити, коли ліву, коли взагалі людина повинна розслабитися, щоб м'язи її відпочили, прийшли відповідний тонус, буквально 3 хвилинки і знову починати працювати. Із судинними катастрофами можна і треба боротися.
Таку індивідуальну реабілітаційну програму команда фахівців розробляє разом із родичами пацієнтів, котрі перенесли інсульт чи інші мозкові захворювання. Враховуються усі потреби недужої людини. Тут вчать пацієнтів ходити, одягатися, обслуговувати себе в побуті. Прикро, що подібних відділень у нашій області вкрай мало, а кількість недужих з кожним роком зростає. На наступній сесії нам виділяються кошти на переоснащення кабінету лікувальної фізкультури. На 85 тисяч ми маємо придбати нові тренажери. Це дійсно тоді буде більш повноцінна послуга реабілітації. От, хоча ця послуга може і на дому надаватись, у нас є вже досвідчені реабілітологи. І сама питома вага найбільше цих послуг, які потребують люди, які можуть скористуватись, це ті громадяни, які от пережили інсульт. Скажіть, будь ласка, чи в повній мірі забезпечені медичні заклади препаратами, щоб надати медикаментозну допомогу таким хворим? Ну, на жаль, є перебої. З Альтеплаз, зокрема, препаратом, який ефективний при тромболізисі, є перебої в державному постачанні. Тому зараз на цьому питання пішла на зустріч обласна рада і закуплена певна частина препаратів, певна кількість препаратів, які от найближчим часом будуть розподілені по лікувальних закладах. А які ваші поради от хворі виписуються з стаціонару? І ви даєте поради хворим, щоб не сталося повторного інсульту? Звичайно. І що це за поради? Цим хворим потрібно приймати препарати ацетилсаліцилової кислоти. Дозі 100 мг постійно. Якщо проблеми є з ритмом, там інші препарати йдуть, які вже антикоагулянти, це вже, ну, це лікар призначає вже спеціально кожну хворому під контролем певних показників. Кажуть, що інсульти помолоділи. Які у вас самі молодші пацієнти були у практиці з такою захворювання? Після 30 років десь. У нас пацієнтка зараз лише 34 роки. І який фактор спровокував виникнення захворювання? Гіпертензія, артеріальна гіпертензія. Вона гіпертонік, крововила головний мозок. Прооперована. І які ваші поради нашим телеглядачам, щоб не захворіти на інсульт? Поради нашим глядачам, які говорив, щоб дбати про здоров'я, це контролювати свій артеріальний тиск, особливо вже кому за 40, скажімо так, чи в кого якісь є скарги, головний біль, запаморочення, головокруження, потрібно обстежитися таким хворим. Ну, вести здоровий спосіб життя, не переїдати, не перевтомлюватися дуже сильно, боротися з надмірною масою тіла, багато ходити, вчасно лягати спати. Ну, таке. Ваша думка як фахівця на рахунок санаторно-курортного лікування? Чи потрібно його проходити? Кому його потрібно проходити? Тому що наші люди люблять самі собі вибирати санаторії, курорти. І як ви відноситесь до самолікування і саме санаторно-курортного лікування? Ну, самолікування – це завжди не є добре, тому що людина не завжди компетентна, як потрібно лікуватися. Ну, питання реабілітації інсультних хворих нас не зовсім добре поставлено в Україні, тому що реабілітація, в нас є тільки один закон про реабілітацію. Це для закон України про реабілітацію інвалідів. Тобто є індивідуальна програма реабілітації, якщо людина вже стала інвалідом. Або є санаторії, можуть їхати, скажімо, Хмільник, Карпати, Черчі, куди їздять наші пацієнти. Це які працюючі подоляни, тобто по лінії соцстраху не йдуть. Але велика кількість населення, яка не працює в нас. Пенсіонери, якщо не стається, як їм? Не то, що пенсіонер, вона просто не працює, вона не має роботи. Десь вона займається, десь неофіційно працює. І стається інсульт, поки ця людина не стане інвалідом, вона не може попасти ні в один санаторій і не може мати індивідуальну програму реабілітації по лінії інвалідів. Тобто людина, виходить, за бортом. Такі в наші реалії. Хотів би сказати принагідно, що є зараз безсанаторно-курортне лікування, є нові методики лікування постінсульних хворих, зокрема, за застосування ботулотоксину, препарат такий на основі ботулотоксину, який допомагає хворим покращити об'єм рухів в руці, тобто лікують спастичну руку. Ну, який хворий після інсульту, в нього рука просить, вона прижата,
а нога випрямлена. Тобто тонус м'язів високий в руках, а в розгиначах в нозі. І хворий, коли йде, він ногою ніби косить, а рукою просить. От для цієї руки зараз є нова методика, коляться препарати в м'язи руки, і рука розслабляється. А де така методика є в нас, є в вашому відділенні? Так, в обласній лікарні нашого відділення. Підходить вона не всім, але, скажімо, 30% хворих можемо допомогти. Тому що якщо в людини повний перез, повний параліч, то там ми допомогти, на жаль, не можемо. Але якщо в людини є активні рухи, а заважає спастика, ми цю спастику можемо зняти і в руках хворого запрацює. Ми вам дякуємо за такі корисні поради. І, шановні телеглядачі, якщо ви відмітили у себе чи у своїх рідних та близьких певні симптоми, які перерахував сьогодні наш гість в студії, не зволікайте часу, не ходіть по інших медичних закладах, а зразу викликайте швидку допомогу, тому що саме дорогоцінне – це час. Тому що людину в цей час можна спасти. Ми вам дякуємо за увагу. Бажаємо вам всього самого найкращого. Будьте здорові. До побачення.